Ну і далі говоримо про ситуацію на фронті. Олександр Штопун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Тож почули головкома про Авдіїв, його синхрон з прес-конференції про Авдіївку. Хочемо вас розпитати, якою є там ситуація зараз. Наразі окупанти знову збільшили кількість авіаударів. Також порівняно з попередньою добою в два рази зросла кількість застосування дронів камікадзе, майже понад сотню випадків. І на чотирьох напрямках зафіксовано знову скиди керованих авіабомб. Тобто ворог почав знову застосовувати літаки Су-25 і Су-34. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних і штурмових дій на Авдіївському, Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Продовжує активні піхотні атаки за підтримки досить значної кількості бронетехніки. Відповідно, і втрат зазнає досить відчутних. Минулої доби знищено та пошкоджено, значно пошкоджено понад сотню одиниць бронетехніки. Загалом на Таврійському напрямку ворог завдав 18 авіаударів, провів 38 бойових зіткнень і здійснив 980 артилерійських обстрілів. Наші воїни завчора відбили 15 атак на схід від Новобахмутівки та біля Авдіївки і 17 атак біля Сєвєрного, Первомайського і Невельського. Також триває стримування ворога в районах Мар'їнки і Новомихайлівки. Там відбито 3 атаки. На Запоріжжі тричі противник безуспішно намагався йти вперед західніше Вербового і біля Роботиного. Пане Олександре, а оці цифри, які ви називаєте, вони свідчать про те, що інтенсивність збільшується? Ворожих атак. Кількісно менше, але ворог почав скажімо, повторює свою тактику. Застосування в великої кількості механізованих, скажімо, не колон, 2-3 в атаці, 4, інколи 5 одиниць техніки, але разом з піхотою зараз знову посилає вперед бронетехніку. Хочу окремо запитати про ситуацію у Мар'їнці. Що можете сказати? Наразі без змін. Наразі без змін. В районі Роботиного на Запорізькому, в Запорізькій області. Там ворог продовжує спроби відбити раніше втрачені позиції. 2-3 атаки на день. Хочу запитати окремо про здачу окупантів у полон. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася кількість окупантів, які здаються? І якщо так, то це з яких підрозділів? Регулярних чи ось штормівці здаються більше? Можна констатувати факт, що порівняно, наприклад, з попереднім тижнем значно збільшилося. В полон здалися понад 30 окупантів, тільки вчора близько 20 на різних напрямках. Розповідають про досить, про апатію, досить нелюдське ставлення до них з боку командирів. Тобто вони розповідають, що нам все одно, як вони кажуть, все одно подихати, тому такий вибрали шанс вижити. Зрозуміло. Дякую за інформацію. Олександр Штопун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був наживо в ефірі.